Справа проти судді. У Кіровограді напередодні другої річниці Революції Гідності в обласній прокуратурі звітували про стан розслідування кримінальних проваджень щодо вчинення злочинів відносно учасників Євромайдану. Розслідувалося 19 кримінальних проваджень, пов'язаних з Революцією Гідності. 6 з них закриті, деякі направлені до Генеральної прокуратури та в інші регіони. Зокрема, справа судді Бобринецького районного суду. Її Генеральна прокуратура передала для об'єктивності в прокуратуру Черкаської області. Судді оголосили про підозру у порушенні норм ухвалення рішень у справах проти активістів Євромайдану та Автомайдану. Рішення відносно судді Бобринецького районного суду покладено в основу притягнення його до кримінальної відповідальності. Зокрема, після отримання висновків зазначеної комісії, прокуратура області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України відносно вказаного судді. В ході слідства нами було зібрано достатня кількість доказів участі суддів у цьому злочині. Відповідно до вимоги прокуратури області було проведено службове розслідування і проаналізовано дії всіх посадових осіб за фактами організації, неналежної організації, взагалі організації охорони громадського порядку в даний період. Дійсно, в ході службового розслідування було встановлено вину керівників і притягнуто їх до дисциплінарної відповідальності.